Жителі села Мошни на Черкащині перекрили трасу державного значення. Усе через аварійність сільської дороги. Уже 3 роки люди просять шляховиків відремонтувати її, бо за весь цей час там не було навіть елементарного ямкового ремонту. З багаттям та гарячим чаєм мешканці Мошин та 2 навколишніх сіл вийшли на велику дорогу. Після численних акцій протесту цю трасу державного значення у напрямку Канева шляховики таке відремонтували. Тепер, кажуть люди, добиватимуться ремонту ділянки у напрямку Корсуня такими ж самими методами. По-іншому нема терпіння. Надоїдає. Влада нас не чує, тому будемо приймати якісь міри. А їду до нас, будемо дивитися, що вони робитимуть. Контролюватимемо цей процес, тому що далі ми не згідні по такій дорозі їздити. Трасу перекривають за напрацьованим сценарієм. Ходять по пішохідному переходу. За лічені хвилини утворюється затор. Аби не гнівити водіїв, проїзд звільняють щопівгодини. Більшість автомобілістів людей підтримують. Відстоявши у черзі, Вадим долає ділянку, через яку і мітингують селяни. На весну я не знаю, що тут буде. Тут нічого просто не останеться, просто нічого. Тут асфальту нема вже, асфальту нема, тут самі йоми залишилися і все. У такому стані траса Мошни-Корсунь-Радівка. Вже 3 роки за цей час тут не проводили навіть ямкового ремонту. Люди запевняють, неодноразово звертались до шляховиків і благали зробити бодай щось. У 2018-му щонайменше 5 навколишніх сіл виділили гроші, але область їх витратила на іншу дорогу. Нас обирано 1 300 000, але як вийшло так, що ці кошти нам кажуть, що пішли на цю державну значення дорогу. Я вважаю, що нас оманули, ошукали. А тепер нас кажуть, ви просто нас не поняли. Після 2-ї години перекриття на місце приїхали районні чиновники та керівництво обласної служби автомобільних доріг. На всі закиди людей у заступника начальника служби відповідь готова. Це не літній період і не будівельний сезон. Літо пройшло, дорога що була в нормальному стані? Чи ви не бачили? Чи що? Я роблю то, що в межах мого фінансування. Аби відчути якість дорожнього покриття, чиновникам пропонують проїхатись. Навіть родео 40-сантиметровими ямами у заступника керівника служби автомобільних доріг обурення не викликало. Я сказав, скільки у нас по області треба ремонтувати дороги. Ми не вражені, всі знають про цю ситуацію. Ми будемо підсипати там, де глибокі ями. Та про капітальне відновлення мова поки не йде, каже чиновник. До переліку робіт на цей рік ділянку внесли, але рішення про заміну покриття прийматиме лише уряд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.